Добрий ранок, всім привіт. Понеділок, вівторка. І я вийшла подивитися, що тут із снігом. Дивіться, що робиться. Засипало все, що є. Олю в школу не пускаю, як вона тут пролізе. Зараз буду чистити, пробувати до дороги. Мені цікаво, чи там на дорогі трохи машина їхала, чи чистила. Зараз подивимося. В общем, вийшла я на дорогу, чищу тут. От така висота у нас снігу, ось приблизно. Бачите, так мені по ногу. Ой, нога ниряє зразу. І дорога взагалі у нас не чищена. Я зараз чуть-чуть, звісно, від воріт почищу. А там Манася прийде, буде дочищати вже. Манася казала, я вже, мабуть, що пішов до зубного. А такі діла. Як завжди, один раз прийшла зима за 5 років, і до неї оказався ніхто не готовий. Таке. Да. Саша йде в школу. Оля з Артуром вже ушли. Сьогодні вже всі розходяться по своїх містах. Це ж так раніше ушли, і вони вон тільки в кінці вулиці. Угу. А ми йдемо в садик. Стасик на санках їде. Да, Стасик? Така красота вокруг, стільки снігу. Дорогу трошки розчистили. В принципі, нормально. В центрі я вчора була, то походила на пошту, там взагалі йти невозможно. Таке якесь намісили, що реально там прямо на дорозі везде оце такі нагребки, йти не можна оце таке. А у нас таке, що в принципі можна йти. От. Гов! Саша пішла в школу, да. От, я сьогодні трохи навіть не знаю, чим займусь. Може. Ой, навіть не знаю. Може, поприбираю. В принципі, вчора діти і пиль мили, і пол мили. Все. Гов! Така погода шикарна. Везде. Гов! Ну що? Ось так побігти. Ну так, да, Росик побіг. Манасі. Що? Він біг за Артуром. Манасі сьогодні учиться. У нього сьогодні контрольні. Прийду додому. Да? От, поки ми завожу їх в садик, то Манасія там кроваті застеляє, то все. От, зараз я прийду. Треба вчора ввечері лягли спати. Посуду не помили з вечері. Все вчора сил не було. То це. То зараз прийду, посуду треба поперемивати. Першим ділом. Таке сьогодні у мене ввечері великий привоз товару. Заказала багато всього. Мене вже носочки багато порозбирали. Якось уже геть мало. Я б назаказувала кучу всього. Буду сьогодні вечором розгрібатися. То до вечора треба такі діла поробити. Там їсти, може, що наварю. Коротше, будемо зараз розбиратися. Вже Стасіка завели, ведемо Ростіка. Можете провести чуть-чуть? Не хочеш? Рішив поставити санки у себе на парковку. Я хотіла в Стасіка поставити, він захотів у себе. Да, постав у себе там під навісом, да? Щоб їх не геть снігом замило. От уже снігу в цьому году. Став отам біля шкафів отих, да? Вже вечір, ребята, вже прийшли хлопці із садика, осторожно. Зараз будемо вечеряти. То розкажи, як там сьогодні в садику було? Їв, завела його в садик, а він пішов, зняв курточку, потім вернувся. Стасік, не ламай стуло.
Пішов, вернувся такий, до ноги притулився, одвик за... Це ж він уже почти... Два тижні вже він не був. Не почти, а просто два тижні. А я вам ще не був. Ну, чого ти кривляєшся? Розкажи лучше, як там в садику. Нормально було? Да. А Оля мусор ходила виносить. Скажи, добре я була. Ти винесла? Да. Всі пакети повиносили? Да. Та важко було приїхати самі. Да. По дорозі йшли? Я тут подивилася, що там була причина вистіснена на снігу. Дорога? Да. Коли... Оль, положи палочки, будь ласка. Чого кричиш? Мені холодно. То вкривайся. Іди дороблю уроки. Іди. Вкривайся. Загруз, Саша. Привозив торт на один день рождения і загруз. Зараз я покажу. От, вообще, колесо. Он застрял геть. Таке у нас чищене, наче ото чесно не чищене. Всього цей сніг приплюскують. А він же остається весь лежать, його ж не щищають. Та це таке виходить, що йдеш, ноги даже провалюються під цей сніг. А що говорить про машину? Короче, геть. Геть машину похилило. Саша там он откопував. Зараз там вони їдуть, його дьорнуть. Я ще заберу. Заберу, просто я його руки мерзнуть держати. Ну ти як тобі, щоб вони сильно її це і відео. Ох, я вже вдома. Дивіться. Дивіться, який вже у нас слой снігу лежить. Це вже все те, що нападало. Тут взагалі от гора по пояс. Так. Не топиш манаці, я що? Саша хоче показати Олі торт, бо він завтра працює, на завтра його визвали, завтра неділя, його сказали, щоб він йшов працювати. Ремонтувати. Правильно, чого вдома сидіти в неділю? Віддихати хоче він. Так що хочемо Олі тортик зараз, щоб Саша побачив, чи їй подобається просто. Ну, уберіть тут. Шало. Бо до сало вивалюється. Такий Олі тортик заказали. На хлібзаводі пекли. Ми їм давали свою вафельну картинку. І от нам скопили такий красивий торт. Класно, вони бабочки ще посажали. Угу. Так, день Валентина ж. Ну як? Мені подобається. Да? І мені подобається. То може з'їмо? Да. Да, да, да. Я хочу, я хочу. Завтра сидіть. Я ножка дай. Мені одну бабочку. Я... Завтра. Всіх бабушок завтра будете їсти. Бабочок. А не бабушок. Я завтра буду їсти мій. Угу. А я Ончо. Все, ідіть.
Манасія! Я в суд подам. За що? Да, подасиш. Ок, будемо судитися з тобою. Тут ета, книжку вгадали, яка твоя любима. Що? Ну? Пластилін колець сказали. Пластилін колець? Пластилін колець, да. Так що з тебе привіт для Тані. Якої? Зовруча? Я не питала. Можеш просто передати привіт для Тані. Передаю привіт. Привіт, Таня. Угу. А тепер вставай і наводь порядок в комнаті. От давай опять інтерактивний конкурс зробимо, да? От я сказала Манасі піти прибратися в комнаті. Прийшла дивитися, він лежить. Я кажу, що не прибрав? Він каже, я прибрав. От давайте, пишіть в коментарях, як ви вважаєте, в цій комнаті прибрано чи не прибрано? От я по порядку провожу. Це більйо вже висохло, якщо що, його вже можна знімати. Ну, просто от як ви вважаєте, тут прибрано чи не прибрано? А ну-ка, Люся, чекай, я покажу, що під столом робиться. Так, якщо не покуштувати, я повністю не тільки. Артур каже, що... Так зви, Артуре, прибирайте. Ну, на комоді більйо зложили. Так от, пишіть, прибрано в цій комнаті, чи ще тут стоїть чуть-чуть піднапрячся? Ну, ми результата не будемо ждати. Подержіть мене. Так. Да. Ну, навіть якщо тебе і подержать, прибирати все одно зараз прийдеться вставати. Просто якщо вдруг тебе подержать, більше голосів віддадуть за те, що тут і так порядок, ну, що-нібудь придумаємо. Угу. Да? Типа, якщо ти виграєш. Ну, якщо вдруг скажуть, що тут все-таки треба би чуть-чуть подприбирати. Чуть-чуть треба би подприбирати. Вон, під кроваттю. Хто? То що, будеш в прямому ефірі пол мить? Чи що? В наказанні є. Коротше, вставай, прибирай. Давай, давай. А, то треба йти не закривай його вже, Росі. То мене вже освободився ящик із капронових колготок. Це мені прийшли капронові колготки в такому ящику. Давай. І вони носяться ось з постелью. В ящику сплячу. Я сам кажу. Вже ми тобі подарки всі купили. Все. Я хочу будильника собі. Все. Бо я не можу просто. Але я думаю, що про будильника забуду. Я не забудусь. Не забуду. Тут же скільки у мене товару всякого разного. Раз, два, три, чотири. 12-13 ящиків, ребята. А починали, отам біля стола в куточку стояли два пакетика, які я накупила перший раз носків. А це вже вище за Стасіка. Будь, ребята, закінчувати свій влог. Наш влог, готуємося до Оліного дня рождення. Наготовила я трошки їсти, особо дуже не заморачувалися. Зробили міні-піцу, зробили желе, потім блінчиків з творогом і торт. І торт. Я думаю, що в качестві соленого міні-піци от так от хватить. От, а блінчики, желе і торт теж. Це ж діти, хіба вони багато їдять. Сашу на роботу сказали, щоб ішов, хоча вихідний, неділя. І, виходить, на Олін день народження він буде працювати. В общем, всі аргументи того, що в нього в дитини день народження, він хотів побути вдома, не прокатили. От. І, в общем, через то він на роботі. Це вже, виходить, друга неділя підряд без вихідних. Два тижні вже підряд без одного, навіть вихідного. В машині холодрига. Приходить додому, ноги, каже, навіть оце сидить вечір, парить ноги, щоб нагрілися. І так і засинає, що ноги не можуть нагрітися. Весь день в холодній машині. Ще та машина постійно то там застряне, то там застряне. Ну, якби погода це таке. Ну, якби хоча б в машині нагріти ноги можна було. В машині холодіна просто. Приносить воду в бутилці що, додому, щоб розмерзлася. В машині замерзає вода. Так що це такі діла. Оце такі условия труда у нас в Україні. І сьогодні, в общем, поїхав. На роботу поїхав. Так що... Ну що, надію, що приїде хоч трохи раніше, де все-таки вечором потусимо. Ну все, в общем, буду я заканчувати. Це так, я думаю, навіть зараз Саша почує, що я це розказала, то ще тюлей получу. От.
Він как бы просто так рассказывал, не с той целью мені, щоб я це на каналі розказала. Так що, ребята, в общем, такий влог у нас получився. Хто ще не підписаний на наш канал, підписуйтеся. Хто ще не поставив лайк, ставимо лайк. І хто ще не коментував ніколи наші відео, залишайте свої коментарі. Все, дякую всім, хто дивиться нас, хто коментує. Всім пока!